мода, краса та вишуканість. Саме ці слова приходять на думку, коли йде мова про Starface. З вами Супер Ів, і це найкращий огляд подій. Добрий вечір! Тому що є смішніше. Ми розпочинаємо. Минулого разу ти стала переможницею у конкурсі краси та моди Starface. Скажи, будь ласка, що дала тобі ця перемога? Перемога у конкурсі Starface дала мені багато можливостей. Мене після конкурсу почали запрошувати на зйомки в різних рекламах, фотосесіях і покази модних дизайнерів. Діма, ти є одним з співорганізаторів даного конкурсу. Скажи, будь ласка, скільки часу забирає підготовка? Переважно весь вільний час дівчат. Тут, чесно сказати, переважно займає 2-3 місяці. Андрій, тебе знають Івано-Франківську як одного з провідних фотографів. От скажи, будь ласка, як ти досяг такого успіху в цій галузі? Ну, чесно кажучи, я вже припиняю фотодіяльність як таку, вже менше приділяю часу пробіжкам з камерою, так сказати. Чесно кажучи, ну, не думав, не задумувався над цим питанням. Можу сказати, що найголовніше – це праця. Праця і не здаватися. Я на фото не стараюсь заробити, на фото мені більш цікавіше побачити щось класне. Я готовий там в один тиждень зробити одну класну фотографію. Але така ж, ну, всім сподобалась, мені самому сподобалась, ну і вона була крутою. Тебе також знають як координатора геометрії. Скажи, як тобі далася ця посада? Все з часом, і так кажуть, казати, працювати, не здаватись, іти через все. Приїхав у Київ, склався мене на конференцію, мені запропонували цю посаду в Київську. Мар'яна, скажи, будь ласка, як ти зачасто відвідуєш подібні заходи? Не дуже часто, приблизно двічі на рік. Starface – це такий оригінальний конкурс краси. Тобто він не є таким, як були раніше, які проводяться зазвичай в Франківській області. Тобто Саша дуже докладає багато зусиль до цього. І кожного разу, от від першого починаючи проєкту, все цікавіше і цікавіше приходити. Отже, від сьогоднішнього вечора я чекаю чогось чудового. Цьогорічного Starface, що для тебе було найважче у підготовці? Найважче? Мабуть, поєднати навчання із репетиціями. Тобі подобалася організація цього конкурсу? Дуже, дуже подобалася. Все було дуже відповідально. Оля, ти є сьогодні однією з учасниць конкурсу на Starface. Скажи, будь ласка, з якою метою прийшла на конкурс? Доброго дня! На конкурс я прийшла з метою, щоб доказати самій собі, чого я варта. Напевно, мати деякі емоції, пережити ці всі емоції зі всією компанією, насолодитись цим всім, що є, цим прекрасним фуршетом і цим всім, що тут є. Існує така думка, що моделі – це не дуже розумні дівчата. Це правда чи міф? Звісно, це міф. Якщо людина розумна, значить вона розумна. Якщо вона модель, то це ще нічого не означає. I got some secrets I forgot to mention.